Не уявляю, як ці чолов'яги тут роками живуть без жінок. До вікон не підходити, за поріг без охорони наступати. Спасибі, Тимуре. Втямила. Ану, пішли геть звідси. Хороші, блін, тварі. Відійди. Рятуйте, на поміч! Ми тут! Ми забарикадувались! Ми в кабінеті! Нас Гриша рятує! Хто такий Гриша? Гришо, обличчя нам покажи! Алло, матусю, вже все гаразд. Нас везе в лікарню швидка допомога. Я не постраждала. Що вони хочуть від тебе?